Всім привіт! Ви на каналі найтрендовішого взуття та аксесуарів від бренду Вітеросі. Мене звати Алла, я зараз знаходжусь в місті Київ. Відкриття нового – це завжди цікаво. Друзі, трішки інтриги. Інтрига розкрита. Зараз я знаходжуся біля ТРЦ «Рівермол». Я вам покажу новенький магазин «Вітеросі». Саме сьогодні в ТРЦ «Рівермол» проходить гранд відкриття. Це вже шостий магазин «Вітеросі» в місті Київ. Також ви можете знайти магазин в ТРЦ «Дрімтаун», «Гулівєр», «Овшен Плаза», «Проспект» та «Лавіна». Магазин «Вітеросі» знаходиться на першому поверсі. Ходімо, я вам все покажу. Знайомтесь, це наш новенький магазин «Вітеросі». Світлий, просторий, стильний, з величезним асортиментом взуття, аксесуарів та засобів по догляду. Наші привітні консультанти допоможуть вам у виборі, а також донесуть інформацію, як правильно доглядати за шкіряним виробом. Мою увагу одразу привернули казаки з анімалістичним принтом. Дана модель не виходить з трендів уже декілька сезонів, адже пасує під усі образи. В описі під цим відео я залишу посилання на варіанти таких моделей, представлених на нашому сайті. Нова колекція взуття настільки різноманітна, вишукана та стильна. Я в захваті. Справжній взуттєвий рай для чоловіків та жінок. Осінні черевики, чобітки, батильйони на товстому та тонкому каблуці різної висоти зі зручним підйомом подарують вашим ніжкам бадьорість та елегантність. Також представлені різноманітні варіації каблуків від округлих до прямокутних форм. Найбезпечніші пари чобітків з металевим миском. Тепер можна не хвилюватися, що зачепиш чи пошкодиш взуття, так як ця модель надійно захистить його. Довгий вузький носок робить силует стрункішим, плюс такий носок зараз на піку популярності. Класичні туфлі-лодочки ідеально підійдуть для будь-якого заходу та на кожен день. Анімалістичний принт завжди в моді. Отож, це сміливе доповнення вашого образу. Вмістка невеличка сумочка з довгим паском через плече, який регулюється. Насичений матовий колір підкреслює золотиста фурнітура та стрічка у формі чоловічої краватки. Класичні та вечірні сумки, клатчі, портфелі, бананки – усе можна обрати на будь-який смак. А ви знали, що кросівки Ugly Shoes зараз на піку популярності? У нашому магазині представлено широкий асортимент таких моделей. Зараз декілька покажемо. Навіть хвилини не пройшло, як консультант приніс усі три пари взуття, які я обрала. Що ж, почну примірку. Пара номер один. Однозначний фаворит. Тепер ніхто не помітить, що у вас забруднена підошва. Дизайнери попіклувались про це. Висота танкетки 5 см. Платформи майже 3 см. Колір комбінований. Бронза плюс чорний та білий. Матеріал верху. Шкіра плюс текстильні вставки. Ох, ці шнурки! І чим їх більше, тим краще вони підкреслять деталі стилю. Модель з ледь помітним відтінком золота ідеально поєднується з сірим кольором та шнурками. Матеріал верху – натуральна шкіра плюс замша. Бежеві кросівки. Це любов, легкі та комфортні. Однозначно фаворит. Матеріал верху – анімалістичні лакові вставки в поєднанні з натуральною шкірою. Для чоловіків представлений широкий вибір взуття від класики до спорту. Ви можете знайти ту пару взуття, яку саме шукаєте. В магазині представлений великий вибір чоловічих аксесуарів. Гаманці, барсетки, обкладинки для документів. Практично жоден костюм не обходиться без стильного ременя. Це вагомий атрибут, який гармонійно завершує образ. В магазинах «Вітеросі», а також в інтернет-магазині бренду, ви знайдете якісну продукцію по догляду за взуттям та аксесуарами, яка відновлює, зберігає та піклується про стан шкіряних виробів. А якщо ви бажаєте бути повністю укомплектовані додатковими дрібничками для взуття, то ця категорія товару для вас. Не пропускайте наші блоги, слідкуйте за новинами та до зустрічі в новому магазині. Па-па!